Таке означення, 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 означення. Значить, нехай А довільна матриця розмірності М над L над довільним полем P. Нехай А довільна матриця вже не квадратна над довільним полем P. Ну, знову ж таки, ми, так як і казали раніше, можна вважати поле P числовим, але насправді все виконується для будь-якого поля. Нагадую, числове поле – це будь-яке підполе поля комплексних чисел. Тоді мінором МК порядку К матриці А, мінором МК порядку К матриці А називається визначник, називається визначник, складений з елементів матриці А, називається визначник, складений з елементів матриці А, називається визначник, складений з елементів матриці А, які стоять на перетині довільних К рядків і К стовпчиків, які стоять на перетині довільних К рядків і К стовпчиків, взятих в їх природньому порядку, які стоять на перетині довільних К рядків і К стовпчиків, взятих в їх природньому порядку. Ну, тобто той стовпчик, який йде раніше, він запишеться як раніше. Той стовпчик, який йде пізніше, він записується пізніше. Ну, так само і про рядки. Так? Так. І тепер теорема 97. Теорема 97. Ранг матриці А збігається з найвищим порядком відмінних від нуля мінорів матриці А. Це те, що дехто намагався видавати за означення на іспиті. А я завертав і казав, це ще треба довести. І от якраз зараз ми тільки оце і доведемо. А ще ранг матриці А збігається з найвищим порядком відмінних від нуля мінорів матриці А. Ранг матриці А збігається з найвищим порядком відмінних від нуля мінорів матриці А. Так, мені ще треба 10 хвилин 10. От тільки зараз пролунав дзвоник, але спокійно працюємо, бо треба все, що було. Все ж таки, як-не-як для історії. От. Я зістарію навіть десь колись то помру, а ви будете жити і казати, от на тій лекції, от на тому відео, я був присутній. Так, хорошо, доведення. Доведено. А що всі зрозуміли? Да, ранг матриці – це порядок, найвищий порядок мінора відмінного від нуля. Так? Нехай R, нехай, доведено, нехай. Нехай R – це і є найвищий порядок відмінних від нуля мінорів матриці А. Нехай R і є найвищим порядком мінорів відмінних від нуля відмінних від нуля мінорів матриці А. Значить, не порушуючи загальності, будемо вважати, значить, А1-1, А1-R, А1-R,
R плюс 1 і так далі, A 1 N і так далі, значить A R перше і так далі, A R R-те, A R R плюс перше і так далі, A R N, A R плюс перше перше і так далі, A R плюс перше R-те, A R плюс перше, R плюс перше, і так далі, A, R плюс перше, N, і так, A, R перше, A, R, R, A, R, R плюс перше, і так далі, A, M, N, так? Значить, дивіться, ось така у нас матриця А, і ось цей мінор, який стоїть не порушуючи загальності, можна вважати, що це буде ось саме цей мінор, який займає перші R рядків та перші R стовпчики. Да? І ось він у нас оцей мінор MR відмінний від нуля. Так? Значить, що ми маємо довести? Що ми маємо довести? Нам треба довести, що ранг цієї матриці дорівнює R. Тож ми маємо довести, що перші, якщо ранг матриці А дорівнює R, то це означає, що її рядковий ранг дорівнює R. Так? Що рядковий ранг матриці А дорівнює R. А як довести, що рядковий ранг матриці А дорівнює R? Це ми маємо показати, що перші R рядків утворюють базис системи векторів рядків. Так? Зрозуміло це? І так, нагадую, рядки ми позначаємо індексами, наш МР відмінний від нуля, рядки ми позначаємо індексами знизу. Оце А перший рядок, оце А Р рядок, оце А Р плюс перший, А М рядок. Значить, ми маємо показати, що система векторів, що система векторів А1 і так далі, А1, А1 і так далі, АР утворює базис системи векторів рядків. Так? Утворює базис системи векторів рядків. Значить, що ми маємо довести? Що ми маємо довести? Перше, для базису, що система векторів А1, АР є якою? Лінійно незалежною, правильно? І друге, що? Що будь-який рядок через ці рядки виражається, так? І так, те, що ця система є лінійно незалежною, як доводимо? За означенням складаємо лінійну комбінацію, так? Тобто лямбда 1 А1 плюс і так далі плюс лямбда R AR буде дорівнювати чому? Нулю. Але у що перетворюється ця система? Дивіться, якщо це що таке? Це запис системи лінійних однорідних рівнянь, так? У векторній формі, але вектори записані в ряду. Значить, це буде у вас система перших R рядків матриці А, перших R рядків матриці А від 1 до R, але яка транспонована? Ну, подивитесь вдома більш уважно, розпишете. Ви записуєте рядок, але коли складаєте систему, вона у вас перевертається. Так? Тобто це буде система, де буде у вас перше стовпчик складатися з елементів А1,1, А1,R і так далі вниз. Так? Тобто, якщо подивитися ось так, і тут будуть дописані нулі. Але система буде складатися з чого? З n рівнянь і r невідомих. Правильно? Ми можемо всі невідомі, які стоять, починаючи оці коефіцієнти, відкинути. І тоді ви отримаєте систему якої розмірності? R на r. Правильно? І вона буде наслідком вихідної системи, оцієї системи. Але вона буде, її визначник буде який? Її визначник якраз буде мінор, тільки транспонований.
і він буде який відмінний від нуля, а значить за наслідком 17 система буде якою? Вона буде мати визначеною, система буде визначеною, а сама система рядків буде якою? Лінійно незалежною, що й треба було довести. Так? І тепер друга частина. Треба довести, що будь-який рядок є лінійною комбінацією інших рядків. Так? Як це довести? Легко і просто. Берете ці рядки і, наприклад, які-небудь наступні, знову ж таки, не порушуючи загальності, можна вважати, що це буде саме R плюс перший рядок. Так? Ми так само можемо зробити і для інших. Я зараз швиденько тільки єдине, щоб ви зрозуміли. Тепер дивіться, що нам треба довести. Ми доведемо це твердження, якщо покажемо, що ранг цієї матриці, яка складається з перших, яка складається з R плюс одного рядка, що ранг цієї матриці буде дорівнювати R. Так? А як це показати? Знову ж таки, дивіться, перші R стовпчиків таким же самим чином, як ми щойно показали ось тут, будуть утворювати лінійно незалежну систему векторів. Правильно? І треба показати, що будь-який R плюс 1 стовпчик буде лінійно залежним. Яким чином робимо? Берете перший стовпчик A1 штрих і так далі, AR штрих, і берете будь-який інший цей стовпчик. Так само складаємо лінійну комбінацію, але тепер же отримаєте яку систему? Розмірності R плюс 1 на R плюс 1. І вона буде містити в якості мінора, оцей мінор МР. Але, оскільки це найвищий мінор, який відмінний від нуля, то всі решта мінори будуть які? Рівні нулю. Тобто мінор R плюс першого порядку буде який? Рівний нулю. А це означає, що система буде мати не нульові розв'язки. А це якраз означає, що той R плюс перший стовпчик буде лінійно виражатися через перший R стовпчик. Що він буде лінійно виражатися через перші R-стовпчики, так? Що й треба було довести? Значить, ранг цієї матриці буде дорівнювати R, а це означає, що оцей рядок буде виражатися через перші R. Ну, от так от воно закручено. Так, пів секунди, приклад, і все, і біжимо. І так, з електронного конспекту перепишете правило знаходження рангу матриці з використанням визначників, так званий метод оточуючих мінорів або метод акантування мінорів. При обчисленні рангу матриці А слід переходити від мінорів менших порядків до мінорів більших порядків. Якщо вже знайдено мінор R того порядку, відмінний від нуля, то потребують обчислення лише ті мінори R плюс першого порядку матриці А, які містять визначник MR в якості мінору. Якщо всі вони дорівнюють нулю, то ранг матриці дорівнює R. Приклад. Матриця А. Швиденько виписуємо. Значить 1 мінус 2. 1 мінус 2. 7, 1. Мінус 2. 4. Мінус 14. Мінус 2. 3, 1. 0. Мінус 4. 0. 2. Мінус 6. Мінус 2, мінус 1, 5, мінус 16, мінус 4. Знайти ранг цієї матриці методом акантування мінорів. І так, перше, матриця не нульова, так? Тобто в ній є не нульові елементи. Значить, це означає, що її ранг щонайменше дорівнює одиниці. Так? Ну, от, наприклад, оцей елемент мінус 2, ось оцей елемент мінус 2, він який? Не нульовий. Да? Значить, вже ранг дорівнює щонайменше 1. Ранг щонайменше 1. Тепер розглянемо визначник другого порядку. Ну, дивіться, оцей визначник другого порядку. Він дорівнює чому? Тепер дивіться, ми складаємо усі визначники другого порядку, поки не знайдемо той визначник, який у нас буде не нульовий, але який містить оцей елемент. Оцей визначник дорівнює чому? Нулю. Так,
значить, не підходить. Тепер ось глянемо оцей визначник, я його виділив. Ось. Оцей визначник вже очевидь нулю не дорівнює. Значить, ми довели, що ранг матриці тепер не менше, ніж 2. Тепер покажемо, що він дійсно дорівнює 2. Беремо, складаємо усі мінори, які містять оцей визначник в якості свого мінора. Таких буде 6. Дивіться, оці два рядки і оці три стовпчики. 2 на 3 вони дають 6. Які це буде? 1, мінус 2, 3, мінус 2, 4, 1, 7, мінус 14, 0. Так? Тут буде скільки? Мінус 2, 3, 0, 4, 1, 2, мінус 14, 0, мінус 6. І тут у вас буде мінус 2, 3, 4, 1, мінус 14, 0, мінус 1, 5, мінус 16. Це ви склали з третім рядком і це не стовпчиком. І тепер з четвертим рядком, значить, 1, мінус 2, 3, мінус 2, 4, 1, 1, мінус 2, мінус 4, мінус 2, 3, 0, 4, 1, 2, мінус 2, мінус 4, мінус 2, мінус 2, мінус 4, мінус 2, і врешті-решт, мінус 2, 3, мінус 1, 4, 1, 5, мінус 2, мінус 4, мінус 4. Так? Ось це ви склали всі 6 мінорів, які окантовують оцей. Причому оця фраза, вони йдуть в природньому порядку. Так? Оце йде в природній порядок. Тобто у вас оцей стовпчик не написано перед ним, а саме після нього. Зрозуміло? Ну, легко бачити, що всі ці визначники будуть рівні нулю. Це легко бачити, чому? Тому що у вас, дивіться, ви можете в цей рядок помножити на мінус 3 додати до першого, це ви отримаєте третій рядок. Так? Значить воно все буде справжуватись для всіх елементів, для всіх визначників цього рядка. Так? Значить всі ці визначники будуть рівні нулю. І, наприклад, якщо візьмете цей другий рядок, помножити на 1, додасте до першого, то ви отримаєте третій, четвертий рядок протилежний до четвертого рядка. Це означає, що всі визначники з другого рядка будуть також рівні нулю. А це означає, що найвищий мінор у вас якого? Другого порядку, значить ранг матриці дорівнює 2. Все, на цьому все. Дякую.